je to ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. V celku, kde sa bavíme o jedle, o varení, ma čaká ďalší prispôsobený tréning. Dolar. Dolar. Pianino. Piano. Слон. Слон. Танцювати. Танцевать. Ви журналістка. Ви сте новинарка. Години. Години 30. 30 Тисяча. тисяч Читати. читать 22 мільйони. 23 мільйони. 24 мільйони. 22 мільйонів 22 мільйони. 23 мільйонів 23 мільйони. 24 мільйонів 24 мільйони. Це коштує. Стоїть то. Водій. Водіч. Піаніно. Піано. Години. Години. 1000 гривень. 1000 гривень. 1000 гривень. 31 гривень. 31 гривня. А І 21 доларів. 21 долар. 5000 гривень. 5000 гривен. 5000 гривень. Стоїть то 69 доларів. Це коштує 69 доларів. Хто менеджер? Хто є менеджер? Двадцять п'ять гривень. 25 гривень. Мій дядько журналіст. Мій стрійко є новинар. 21 година. 22 години. 24 години. 21 година. 22 години. 22 година. 24 години. Я не їм кашу, я не їм кашу. Так, я люблю піцу. Ано, я мам рад піцу. Перфектно.